Міста щастя Дебальцеве, Авдіївка під прицілом терористів. Бойовики кілька разів відкривали вогонь по цим населеним пунктам. Штурмували і Донецький аеропорт. Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалося штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом 30 хвилин тривав бій, ця атака бойовиків відбита. Однак терористи не зупиняються. Час від часу вони відкривають вогонь по українським воякам. Як не в одному місті Донбасу, так в іншому. Та навіть більше, вони обіцяють знову захопити міста Слов'янськ, Краматорськ та Маріуполь, які нині під контролем української армії. У Раді національної безпеки та оборони із реакцією на заяву бойовиків не забарилися. У нас в Україні є дуже красивий вислів. Дай то Боже нашому теляті да вовка з'їсти. Хай спробують. У свою чергу, у РНБО прогнозують масу провокацій на Донбасі у найближчі дні. Кажуть, мета диверсій – дискредитація української армії. За даними Радбезу, терористи планують обстріляти житлові квартали у Донецькій та Луганській областях. А щоб місцеве населення подумало, що це українські вояки, терористи можуть переодягнутися у форму наших силовиків.